23 людини, серед них 5 дітей, постраждали в ДТП на Харківщині. В місті Ізюм на мосту перевернувся пасажирський автобус. Його намагалися обігнати фура. Під час маневру у відбійник спершу врізалася маршрутка, а потім і вантажівка. Не встиг загальмувати і водій Ниви, який їхав позаду. Більшості постраждалих надали допомогу на місці, у них травми незначні. 2 людей госпіталізували з відкритими переломами. Потрапили до лікарні також дитина, у неї черепно-мозкова травма.